Ця шпигунська історія триває з лютого, коли Скотланд-Ярд арештував 5 громадян Болгарії за підозрою у шпигунстві на користь Москви. Тепер, коли справа дійшла до суду, виринають нові деталі. Отже, на лаві підсудних Бізар Джамбазов, Іван Стоянов, Катрін Іванова, Ваня Габерова та Орлін Русів, якого вважають керівником цього британського осередку. За матеріалами суду, в обов'язки цих агентів входило стеження за людьми, яких переслідувала російська влада, планування викрадень та вбивств. Слідство вважає, що завдання та зарплату болгари отримували від одіозного персонажа, австрійця Яна Марсалика. Це чоловік, який присвоїв мільйони євро і причетний до найбільшої фінансової афери у історії Німеччини. Марсалик був операційним директором компанії Wirecard, яка збанкрутіла, бо приписала собі неіснуючі 2 мільярди євро. Вже тоді особа Яна Марсалика викликала багато запитань у німецьких чиновників. У мене таке враження, що ми бачимо лише верхівку айсбергу, бо це не просто фінансовий скандал, а скандал з участю різноманітних спецслужб. Ми знаємо про якісь австрійські зв'язки, якісь російські зв'язки, а ще зв'язки з лівійськими секретними службами. Він також нібито мав формулу новічка. Це дуже заплутана історія. Рецептом хімічної зброї «Новачок» Марсалик хвалився на зустрічі із лондонськими фінансистами, а ще розповідав, як на запрошення російських вояків побував у сирійській Пальмірі, де навіть стріляв із Калашникова. Його платіжна компанія Wirecard не гребувала обробляти сумнівні платежі від нелегальних казино, порносайтів та російських приватних військових компаній. Зокрема, відмивала гроші засновника Вагнера Пригожина. Бізнесмен мав контакти у найвищих ешелонах влади по всій Європі, тож міг бути дуже корисним розвідці РФ. Сам Марсалик не збирається проливати світло на свої махінації. Коли поліції стало відомо про його фінансову аферу, він заліг на дно. Він може бути в Росії, він може бути в Азії, він може бути на якомусь безлюдному острові. Ніхто насправді не знає. Він у списку найбільш розшукуваних злочинців Інтерполу, але поки що ніхто не зміг його вистежити. Російські журналісти-розслідувачі запевняють, що Марсалик переховується в передмісті Москви. Будучи топ-менеджером Wirecard, до РФ він прилітав разів 60, і зачасту це були одноденні поїздки. Наймовірніше, для звіту перед російськими спецслужбами та для передачі готівки. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».